Андрій Романюк із села Вербка Кам'янець-Подільського району зростав жвавим та веселим хлопчиком. Два роки тому у дитини виявили гострий лімфобластний лейкоз. Лікування Андрійка тривало більше року, тоді хвороба відступила. Ми лікувалися в Хмельницькій обласній лікарні рік і два місяці. А високодозну хімію ми проходили в Києві, в Охматдиті. Повернувшись додому, хлопчик систематично проходив необхідні обстеження. У вересні черговий похід до лікаря приголомшив батьків. У Андрійка – рецидив. В кінці березня показалися аналізи, нам не все добре. Планова перевірка показала захворювання, рівень власних клітин у крові. 93%. На даний час хлопчик разом з мамою перебувають у Туреччині. Єдиний шанс на порятунок хлопчика – пересадка кісткового мозку. Наразі Андрійко проходить черговий курс хіміотерапії, а у клініці шукають донора. Вартість операції – 190 тисяч доларів. І так родичі звертаються до усіх небайдужих людей. Ми з села, люди, бідні українці, ми не маємо таких коштів, таку допомогу. Люди добрі, будь ласка, ми звертаємося до вас, допоможіть нашому внуку Андрію. Ми вас дуже всіх просимо. Кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані.